Троє вихідців з Кавказу спокійно прогулювались з центром Одеси, але почали помітно нервувати, як побачили поліцейських. І не дарма, бо гості натрапили на незвичний патруль. Оперативники, посилені бійцями батальйону особливого призначення, відпрацьовували нелегалів. Туристи намагалися сховатися, проте дарма. Їх затримали майже одразу. У цей момент вони також намагались позбутися пістолета ТТ зі спорядженим набоями магазином. Предмет, схожий на пістолет, було вилучено та направлено на експертизу. Так як вказані особи відмовлялися надавати будь-які документи та представлятися, їх було доставлено до Державної міграційної служби, де складено відповідні адміністративні протоколи про порушення чинного міграційного законодавства. В подальшому рішенням Приморського районного суду міста Одеси вказаних осіб було поміщено до пункту тимчасового перебування іноземців та осіб без громадянства для ідентифікації та подальшого повернення до країни походження.